дополнительно прийшли обращення за підписом керуючого справами виконавчого комітету міської ради Литвинова Юлія Анатолійовна щодо розгляду на комісії двох питань. Щодо розгляду на засіданні комісії кандидатури на посаду директора комунальної установи Агенції розвитку міста Миколаєва і щодо проєкту рішення про призначення керівника комунального підприємства міської ради телерадіокомпанія «Март». Голова комісії Олександр Малікін наголосив на тому, що звернення керуючої справами міськвиконкому Юлією Литвиновою про розгляд питань надійшло лише напередодні ввечері. У нас, по суті, ваше обращення відносно комунальної установи і комунального підприємства. Виникли питання, зараз, хвилиночку. Виникли питання. Ми їх отримали тільки вчора. Ми, відповідно, тільки з вашими листами ознайомили. Це все, що ви нам пропонуєте до розгляду? Так, да, на сьогоднішньому етапі, так. Да. Ви вважаєте, нам цього достатньо для того, щоб прийняти обґрунтоване рішення? Я можу вам запропонувати проєкт рішення виконавчого комітету і Місюрєва Дмитра Миколайовича. Я можу вам тільки представити і вислухати його. Олександр Малікін підкреслив, що інформацію для розгляду питань недостатньо. Ну, ні для кого не секрет, що протягом часу створення цієї агенції виникають ті чи інші питання. Безумовно, більшість з них, мабуть, була через брак інформації щодо діяльності цієї установи, хоча вона, на мій погляд, повинна показувати приклад якраз. Голова комісії Олександр Малікін поцікавився у Юлії Литвинової, кому саме підпорядковані ці два комунальні підприємства. На сьогоднішній день ці дві установи підприємства, вони фактично у вашому підпорядкуванні керуючого справу, так? Тому до вас питання. Можливо, я хотів би особисто, як депутат зараз, не голова комісії, нікого не впливає, ознайомитись з результатами якоїсь фінансово-господарської діяльності того, що підприємство «Март» за минулий рік, наприклад. Тому так раз швиденько, тільки ви до нас приходили з програми розвитку місцевого самоврядування, де ми фінансування розглядали, тут раз міняємо керівника. У мене недостатньо інформації, я не розумію, що там зараз на підприємстві відбувається. В результаті депутати відмовились вносити запропоноване питання до порядку денного. По «Марту» надати інформацію щодо призначення. Тому що мені, на самом деле, не зовсім понятна ситуація. Я бачив офіційний прес-реліст, де було назначено. Ви маєте на увазі скріншот розпорядження? Ну, скріншот, фотографія. На офіційній страниці. Хорошо. Назовіть це як угодно. Смысл в том, что опубликовали чиновники. Хорошо. То есть и распоряджения не было. О призначении. И распоряджения про звільнення. Про призначення. Тобто те, що було в інтернет-ЗМІ, це фейк. На вашу думку. То, що було в інтернет-ЗМІ, я за це не відповідаю, але на всій сторінці, сайті це не було. Управління апарату совєту. Не було. Ладно. Проверь. Ганна Звоницька, Павло Ткаченко, МСН.